слідує за годувальницею, аби вхопити найсмачніший шматочок м'яса. Тигрик, який з смугастою подругою нещодавно з'явився у Вінниці, вже вважає подільський зоопарк своїм домом і бешкетує наповну. Дай відро. Тетяна Назаренко в зоопарк прийшла з внуками. Смугаста парочка одразу привернула увагу. Дуже любимо наш Вінницький зоопарк. У мене сьогодні день народження, хотіли гарно якось провести час. Прийшли з внучатками подивитись на звіряток. Бачили якраз, що є поповнення таке в зоопарку. Це дуже класно, що зоопарк розвивається, розширюється. Тигренята від різних батьків, адже у зоопарку з часом розраховують на здорове потомство. Хлопчик старший, йому 4 місяці, дівчинці 3. Харчування у них триразове, меню ніби в найкращому ресторані. Ранком годуємо зазвичай їх яйце сире і молоко, а вже на протязі дня говядина. Молоко, дивіться, виходить пакет у них йде на двох на протязі дня. А м'ясо суточна норма 1200 грам до півтора. Як тільки тварини приїхали у Вінницю, їм підібрали вольєр з найкомфортнішими умовами. Вольєр збудований з урахуванням для утримання тигрів. Насамперед, це огорожа, засоби захисту, значить, відповідає все зооветеринарним вимогам, як і зимівники, так і літній вигул, басейн, годівниці. Доглядальники кажуть, що на новому місці тигри почуваються добре. Охоче граються із м'ячиками, які зубатим доводиться купувати частенько, та розслабляються, плаваючи в персональному басейні. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».